Доброго дня, шановні українські народи, шановні народні депутати. Я хотів би привернути вашу увагу від імені народного контролю, який ми сьогодні з колегою представляємо тут, до того, що відбувається насправді із системою влади України. Всі ви знаєте, що протягом 25 років кожні попередні уряди і кожні попередні чиновники отримують індульгенцію від своїх наступників і не проводиться жодних ні аудитів, ні розслідувань їх діяльності. Мало того, навіть жоден із попередніх наших чиновників, високопосадовців в Україні, не був притягнутий навіть до будь-якої відповідальності, в тому числі і політичної. Вони потім створюють чергові політичні клани і проекти і знову дурять український народ. Народний контроль, як послідовна політична сила, яка є в опозиції, при тому в конструктивній опозиції, пропонує створити негайно тимчасову слідчу спеціальну комісію із розслідування діяльності попереднього уряду Арсенія Яценюка. Всі ви знаєте численні заяви, які лунали неодноразово з уст наших колег з народного контролю та і загалом, напевно, із більшості депутатів Верховної Ради України про те, як прокрався уряд Яценюка, про те, які розслідування, там близько 8 мільярдів заяви Гордієнка, ви знаєте, і багато-багато-багато інших розслідувань, які не доведені до кінця. Кримінальні справи на наші депутатські запити то відкриваються, то потім закриваються успішно. Навіть створення масу антикорупційних органів, в тому числі і антикорупційного бюро, поки що не дало бажаного ефекту. І ті злодії, ті казнокради, які, в тому числі на найвищих посадових щаблях держави, такі як пан Яценюк і міністри, які, до речі, залишилися в уряду, які мають нести кримінальну відповідальність, до сьогодні намагаються далі розказувати українському народу, як вони будуть його рятувати. І я думаю, що ця ситуація, яка склалася поки що із системою влади в державі, повинна бути обов'язково змінена. Для цього і існують нові молоді політичні сили, які декларують свою послідовність і здатні запропонувати українському народу і українському парламенту якраз отакі от зміни. Зараз я запрошу до слова свого колегу ще пана Андрія. Я знаю, він дуже досвідчена людина в цих справах. Можливо, потім ще добавимо щось. Доброго дня, шановне товариство. Я повністю підтримую слова свого колеги, що саме більше покарання для чиновників попередньої влади – це те, що їх відправляють у відставку. На жаль, це повторюється від уряду до уряду, і це якесь вже дежавю, і це дежавю сталося з урядом пана Яценюка. Знаєте, в мене дуже величезні питання до попереднього уряду, зокрема, до міністра пана Павленка. Навіть паном його не можу назвати, тому що ті величезні зловживання, які були в спиртовій галузі, ті величезні зловживання, які були в міністерстві, вони чомусь залишаються безнаказаними, попри неодноразові звернення нашої політичної сили, нашої групи, групи народних депутатів, в Генеральну прокуратуру, в НАБУ, а ВІС і сьогодні там. Тому я ще раз звертаюся вже в усній формі до представників Генеральної прокуратури, до керівництва НАБУ з проханням, з вимогою пришвидшити розслідування злодіянь пана Павленка і дати йому політико-правову кримінальну оцінку. Друге питання. Ви знаєте, мене також турбує, попри це все, заяви пана Абрамевичуса, який на всю країну, на весь світ звинувачує народних депутатів підставно, безпідставно, я не розумію. Але знову ж, після тих звинувачень подальшої дії немає. Мене також турбує діяння міністра фінансів пані Яресько, а також її заступників в попередньому уряді. Розумієте, дуже багато злодіянь відбувалося. Чому не дана на сьогоднішній день оцінка, я не розумію. Тому ми, як послідовна політична сила, народний контроль, вимагаємо аудиту уряду, всебічного розслідування їхніх дій, і щоб на кінець, на їхньому прикладі, народ України побачив, що влада в цій країні є, що правосуддя в цій країні є. Дякую. Ще продовжу декілька таких випадків, на які ми звертали увагу. Це закупівлі в Міністерстві соціальної політики, які є, мають бути предметом розслідування.
Це також для бійців АТО надані земельні ділянки, які потім невідомо куди, і житлові квартири, які потім, виявляється, віддають генералам, які в тилу служать, а не тим бійцям, які захищають нашу Україну. Це нафтопродукти Курченка, які за допомогою схем Пашинського також пропали в невідомому напрямку. Це і розслідування по Укрпошті, от так звані це розслідування голови Держфінінспекції Гордієнка на 8 мільярдів гривень зловживань, які теж не мають свого логічного завершення у вигляді завершених кримінальних справ. Це і питання Охматдиту, добудови Міністерства охорони здоров'я, і ці чиновники, які були причетні і підписували переведення мільйонів Саші-стоматологу на фірми колишнього Януковича, вони далі продовжують керувати Міністерством охорони здоров'я, наприклад, пан Перегінець. Тому я думаю, що потрібно покласти край цій ганебній практиці, і ми будемо послідовно відстоювати і збирати підписи у Верховній Раді за створення тимчасової слідчої комісії. Допоможемо нашим правоохоронним і антикорупційним органам, депутати, і цією комісією покажемо і докажемо ті зловживання, які були здійснені попереднім урядом Яценюка. Дякую за увагу.